Другий тиждень листопада добігає свого кінця, отож згадаємо разом найважливіші та найцікавіші новини. Розпочинаємо програму «Чернівці тиждень». Попри перемир'я, ситуація на сході країни загострюється ледь не щодня. Воїни на фронті отримують поранення та гинуть. Чернівчани попрощалися з ще одним героєм Ігорем Балабоскіним, котрий помер у зоні проведення антитерористичної операції. У серпні цього року чоловіка призвали до 128-ї гірсько-піхотної бригади, що дислокується у Мукачевому Закарпатської області. Після навчання Ігор поїхав на схід воювати, там і закінчився його життєвий шлях. Ігор Балабоскін народився у Латвії. Навчався чоловік у Харкові у танковому училищі. Пізніше за розподілом потрапив до Володимира Волинського. Так і залишився жити в Україні. Згодом переїхав у Чернівці. Війна на сході нашої держави не давала йому спокою. Тому у серпні Ігор Балабоскін пішов до армії. Після навчання потрапив у станицю Луганську, що на Луганщині. Відслуживши місяць, чоловік помер. Була підготовка, все як треба було. На підготовці він показував дуже непоганий результат. На полігоні 2 місяці. Ну, так, якось воно так. Людина пішла на той світ, виконавши до кінця свій військовий обов'язок. Серце патріота не видержало, помер. У 40-річного Ігоря Балабоскіна залишилася дружина та 6-річний син. Попрощатися з героєм до будинку, в якому він жив, прийшло чимало людей, серед яких рідні, друзі, побратими по службі. Людина порядна була, просто 90-ті такі були, що всі, хто служив, майже всі звільнилися. Але я так зрозумів, що по зову серця, так як він вчився на це, він пішов все-таки захищати свою країну. І, на жаль, Бог забирає краще. Крім того, Ігор Балабоскін писав вірші. Його побратими дивуються, чому поет за покликанням взяв до рук зброю та пішов захищати нашу державу. Я не знаю, чи після себе він оставив комусь, передав, але дуже чудовим поетом був. Ми ще всі думали, навіщо він офіцером, якщо він, в нього завдатки є. Він на любу тему, навіть не думаючи, писав гарні стихи. Ігор Балабоскін – 54-й герой з Буковини, який загинув внаслідок бойових дій на сході нашої держави. Поховали чоловіка на Алеї Слави, що на центральному кладовищі у Чернівцях. Наталя Гатеш, Микола Стафі, Чернівецький промінь. Відзначили за мужність, силу та відвагу. 27 посвідчень учасника бойових дій на сході України знайшли своїх власників. Їх вручили буковинським прикордонникам, які виконували завдання в зоні АТО. Пан Сергій більше року тому був підприємцем, але у серпні 2014-го пішов до війська добровольцем. 6 місяців чоловік служив на пункті пропуску Мамалига поблизу молдовсько-румунського кордону, а у березні 2015-го після навчання разом із 20 прикордонників вирушив у зону АТО. Всього боялися, будь-якого шороху, не знали, що і як. Ми, коли приїхали на місце призначення, ті, кого ми замінили, чекали, напевно, вже не перший день того моменту. За 15 хвилин вони зібралися і поїхали. Там упродовж 4,5 місяців буковинці займалися забезпеченням особливого режиму. Це пропускний режим, заборона в'їзду цивільного транспорту, проходу цивільних громадян, тому що фактично там, де стояв мій блокпост, звідти починалася вже зона бойових дій. Таке було завдання. Сергій Николайчук розповідає, з місцевими контактували мало, однак своє враження військові склали. Тому населенню все рівно, яка в них держава, головне, щоб їм платили гроші. Вчасно і багато, скажімо так. Юрій Річкенде з дитинства мріяв стати десантником. Тепер служить за контрактом. У зоні АТО провів останні 1,5 роки. Спершу чоловік потрапив до Іловайська, а потім йому доручили очолити прикордонний контроль поблизу території конфлікту. Кум'єром взводу був, розказуємо, як поступити, як далі воювати, щоб захистити наші кордони держави. Так як там було дуже багато мобілізованих нас хлопців, не вміли це зробити, я їм поміг. Дякувати Богу, всі вернулися живі, здорові. І, дасть Бог, ще раз поїду. Йому, а також ще 26 учасникам бойових дій на сході, керівники Чернівецького прикордонного загону вручили посвідчення. Ви дійсно виконали обов'язок, який був, виконали ті завдання, і завдяки вам обстановка зараз є такою, яка вона є. Заставу можна було обійти, окружити, уничтожити його лише состав. Не можна було принудити здатися. Так сражались пограничники. Ви послідователі наші. Спасибо вам. Прикордонники запевняють, якщо держава скаже треба, то вони готові повернутися на схід, аби боронити рідну землю. Павло Монахов, Микола Остафій, Чернівецький промінь.
На Буковині продовжується призов на строкову військову службу. Цієї осені, згідно з визначеним планом, до війська повинні призвати понад 300 юнаків. Наразі, за словами експертів, завдання виконано на 50%. Ще є час до кінця листопада, тож у військкоматі сподіваються, що вкладуться в терміни. Осінньому призову на строкову службу у 2015 році підлягають особи віком від 20 до 27 років. Також і 18-19-річні можуть піти в армію, однак лише за власним бажанням. У військкоматі заспокоюють батьків. Строковики у зоні проведення антитерористичної операції не служитимуть. Всі призовники убувають в навчальні військові частини. Старічі Львівської області, Дісна, Чернігівської області, і після цього, після навчання по відповідній військово-облікової спеціальності, будуть продовжувати службу у визначених військових частинах. Крім того, всі строковики, за словами експертів, вже отримали 2756 гривень. А за тими, хто працює, зберігається місце роботи та середньомісячна заробітна плата. Повістки ж нині отримують усі буковинці призовного віку, але ті, хто не має повної вищої освіти, служитимуть рік. Що ж стосується випускників вишів, то вони зможуть віддати борг батьківщині за 9 місяців. А щодо ухилянців, то троє криян замість військової форми примірять на собі робочу. Їх засудили на умовний термін за ухилення від служби. Хоча термін оці півтора року умовно, рік умовно, вони вроді би як невеличкі, але є свої нюанси. По-перше, це на все життя, відповідне працевлаштування в майбутньому вже мало ймовірно. А по-друге, виходячи з того, що хлопці засуджені, ми їх передаємо на облік військовозобов'язаних. На досудовому розслідуванні, за словами військового, є справи ще 20 буковинських юнаків. А це, у свою чергу, дає право призивати ухилянців уже за мобілізацією. Також працівники військкоматів наразі проводять перевірку підприємств та різних установ області. Якщо їхні керівники приховують військовозобов'язаних, то на них чекає адміністративна відповідальність. Це обов'язок всіх керівників підприємств, установ, організацій повідомляти військові комісаріати про тих, які у них працюють військовозобов'язаних і призовниках, відповідно, якщо прийняли нового, значить вони повинні в 7-денний термін повідомити військового комісаріату. Цього року з лав Збройних сил України звільнилося понад 2000 призваних та мобілізованих буковинців. Більше тисячі виконували завдання в АТО. Однак не всі вони отримали статус учасника бойових дій. Наталя Гатеш, Максим Демко, Чернівецький промінь. Буковину сколихнуло жорстоке вбивство 18-річної дівчини. У селі Романківцях Сокирянського району на одній з присадибних ділянок знайшли прикопане, понівечене тіло молодої дівчини. Буковинка загинула від удушшя та була зґвалтована. Подробиці трагедії дізнавалася Марина Чорней. У поліції повідомляють, що зловмисник напав на дівчину, коли вона поверталася додому. 8 листопада близько 5 вечора буковинка розмовляла телефоном із матір'ю, та зв'язок раптово обірвався. Жінка почала бити на сполох. Про зникнення дівчини поліцію повідомив сільський голова, розповідають у прокуратурі. На її пошуки оперативно залучили всіх місцевих правоохоронців, шукали декілька годин. Загиблу знайшли опівночі на одній із місцевих присадибних ділянок. Цей труп був присипаний землею. Людина була зґвалтована при житті і потім її було позбавлено життя. Правоохоронці кажуть, що за попередніми висновками експертів дівчину задушили. Зґвалтував він і на тому городі, потім знову ж таки перетащив буквально 15 метрів і там спричинив її вже ці. Тобто настала смерть і буквально метрів 7 від того місця, де він її вже позбавив життя, він її просто-напросто присипав цим ґрунтом. Нині підозрюваний у зґвалтуванні затриманий. Це 29-річний односельчанин дівчини, уродженець Молдови. Вже раніше судимий за розбійний напад та зґвалтування. Цього року лише достроково вийшов із місць позбавлення волі. Особа сьогодні затримана, яка безпосередньо підпадає під всі ознаки тієї особи, яка вчинила дане кримінальне правопорушення. Ця особа вже раніше засуджена. За фактом злочину розпочато кримінальне провадження, зловмиснику загрожує довічне ув'язнення. А тим часом жителі Романківців, друзі та рідні загиблої сумують і висловлюють співчуття у соціальних мережах. Марина Черней, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь. У пошуках кращого життя нелегальні мігранти тікають за кордон. І цей шлях нерідко проходить через Буковину. А з настанням холодів такі випадки частішають. Лише за ці вихідні прикордонники затримали 18 нелегалів. Подробиці далі в сюжеті.
Цієї суботи до рук прикордонників потрапили 4 громадяни Афганістану. Їх без документів виявили у автомобілі BMW за 12 кілометрів від українсько-румунського кордону. Чоловіки прямували в ЄС в обхід пункту пропуску Порубне. На затриманих склали адмінпротоколи. Їхню подальшу долю вирішуватиме суд. А у неділю прикордонники відділу Селятин спільно з працівниками СБУ викрили помешкання, в якому перебували 10 громадян Афганістану, в тому числі двоє дітей. Я не знав, що це Афганістан. Я подумав, що це з молдавських сил наших приїхали люди. Нелегалів приховував у будинку місцевий житель. Приїхав мужик, шукав матеріалу, доски, ліса. І попросився, говорить, я буду пересплю. Потім я прийшов додому, дивлюся, якісь люди. Я говорю, що зараз? Він говорить, робочі. От і я сказав, ти забери своїх робочих, бо щоб їх тут не було більше, та й все. Але в Україні нелегали перебували щонайменше 3 дні. Втім, оселятися тут люди не збиралися, адже прямували до Європи без документів. Процес встановлення осіб іноземців ускладнював і мовний бар'єр. Вони не спілкуються ні російською, ні українською, ні англійською мовою. Безпосередньо вони тільки на фарсі. Про безпеку перебування іноземців їхні гіди не дбали. Їх покинули, можна так сказати, в приватному, скажімо, такому помешканні, де не було ні тепла. Люди обігрівалися обігрівачем, і це могло тільки призвести ще до загоряння даного помешкання. Як і про те, що ці люди могли замерзнути під час нелегального перетину кордону. В даних умовах, в даний час, в гірській місцевості, температура знижується до мінус 5, мінус 7 градусів Цельсія, що може призвести певною мірою і до летальних наслідків. Разом з собою до Європи громадяни Афганістану хотіли перевезти 11 пакунків цигарок. Їх прикордонники виявили у тимчасовому помешканні. Наразі тривають заходи щодо встановлення організаторів незаконного переправлення людей через державний кордон. У цей же день на околиці населеного пункту Багринівка Глибоцького району прикордонники затримали 4 громадян Пакистану, Сомалі, Тунісу та Єгипту. Двоє з них спробували дістатися до кордону на таксі. Дані особи переважно сідають в таксі, кажуть, що їм потрібно під'їхати в такий-то населений пункт. Звісно, що цей населений пункт знаходиться в прикордонному контрольованому районі. Мета та сама – жити в Європі. Але крім затриманих, до відповідальності притягнуть і таксиста. Загалом, з початку цього року на ділянці Чернівецького прикордонного загону було виявлено близько півсотні незаконних мігрантів з країн Південно-Східної Азії. Павло Монахов, Андрій Дротюк, Чернівецький промінь. В Україні триває масове щеплення дітей від поліоміеліту. 70% буковинських дітей уже провакцинували. Принаймні, про це звітують чиновники від медицини. Як в області триває додаткова імунізація? Які міфи існують довкола щеплення? Дізнаємось разом. Станом уже на 9 листопада цього року прищеплено в області 5739 дітей інактивованою поліомієлітною вакциною та 38140 дітей оральною поліомієлітною вакциною. Додаткова імунізація проти поліоміеліту проходить у 3 етапи і охоплює дітей від 2 місяців до 10 років, щеплених і тих, хто ще не вакцинувався. Ми створюємо умови, коли навіть циркуляція вакцин асоційованого вірусу на об'єктах довкілля була б не небезпечною для наших з вами дітей, які матимуть належний рівень імунітету. Однак деякі батьки все ж побоюються щеплювати своїх дітей, адже не впевнені у якості вакцини. Мовляв, препарати могли зберігати неправильно, а при порушенні температурного режиму їх використовувати не можна. Та вакцина, яка згідно по відношенню до якої виникли проблеми, наново заморожена, зберігається на складах в Києві, і щодо неї буде проведене спільне міжнародне дослідження. А от у Чернівцях, за словами медиків, нині використовується препарат французького виробництва. У жовтні область отримала понад 64,5 тисячі доз оральної поліоміелітної і 14 тисяч доз інактивованої поліоміелітної вакцини. В її якості медики сумнівів не мають. Громадяни наші повинні бути спокійні і впевнені того, що та вакцина, якою вони зараз вакцинуються, це інша, і вона була доставлена з дотриманням усіх вимог холодового ланцюга. Моя маленька внучка, яка щеплена за календарем, от зараз під додаткову імунізацію, без жодних сумнівів, ми її щепили в садочку дитячому. Дітей, які мають протипоказання до вакцини від поліоміеліту, або ж батьки, яких відмовилися від щеплення, у садочках зазвичай радять ізолювати на 40 днів. Щоправда, педіатри запевняють, у цьому нема потреби. Це абсолютний міф. Навпаки, вважається, що введення живої вакцини, саме жива вакцина,
здатна перервати спалах цей, припинити циркуляцію вірусу в країні. ГРВІ, які не супроводжуються температурою, також не є протипоказанням від щеплення. А от якщо в дитини кишкова інфекція, вакцинацію слід відкласти. Загрози поліоміеліту ближче, ніж здається, розповідає Наталія Гопко. Так, з початку року на Буковині зареєстрували 6 випадків гострих в'ялих паралічів. Цю хворобу можуть викликати різні віруси, в тому числі вірус поліоміеліту. Цьогоріч в обласну дитячу клінічну лікарню шпиталізували 3-річного малюка. Хлопчик хворів впродовж тижня, було підвищення температури, був розріджений стілець. І через деякий час мама замітила, що дитина не стає, не спирається на ножки. У нього діагностували гострий параліч м'язів. Тому кожен такий випадок на контролі медиків. Аналізи досліджують столичні спеціалісти та представники Всесвітньої організації охорони здоров'я. На сьогодні ми маємо результати досліджень по 2 дітках, де спростовано поліоміеліт. І ще по 4 дітках наразі дослідження тривають. Медики вкотре наголошують, поліоміеліт – хвороба невиліковна, тому закликають батьків не відмовлятися від щеплення дітей. Наразі у Чернівецькій області план першого туру імунізації виконали на 70%. Павло Мнахов, Микола Стафій, Чернівецький промінь. Чи грамотні наші чиновники? Посадовці по всій країні писали диктант національної єдності. Як у Чернівецькій облдержадміністрації, владники згадували своїх вчителів з української мови, писали наздії словами та поспіхом шукали коректор, розповість Любо Мочалова. Колись писали пером, нині кульковою ручкою, а невдовзі, можливо, набиратимуть на комп'ютері. Диктант національної єдності цього року вже в 15-те писали чиновники по всій країні. Ми завітали до облдержадміністрації, аби подивитись, хто з владників наважиться перевірити свої знання. Нині заступник керівника апарату ОДА, а колись учень 28-ї школи. Олександр Шкурідін розповідає, з української мови завжди мав відмінно. Тому диктант розраховує написати якнайменше на тверду четвірку. Надзвичайно любив диктанти, мені вони легко давались. Тому що основні правила добре вивчав і знав, єдине не любив перекази. Головний спеціаліст департаменту охорони здоров'я вчилася на Прикарпатті. Тоді предмети викладали російською мовою. Та рідну Леся Гира теж добре засвоїла. Любиме правило не з її словами пишеться окремо. Перед диктантом національної єдності жінка додатково переглянула правила української мови. Ви пам'ятаєте, школи пишеться пів'яблука. Тепер воно пишеться через апостроф. Правила згадали, взяли папірець, ручку і поїхали. Будь ласка, спочатку послухайте увесь текст диктанту. Диктант має назву таку. Радіодиктанту національної єдності 15 років. 20 хвилин промайнули, диктант написаний. Можливості щось виправити немає. Все так само, як у школі. Всі здають роботи, а Марія Поліщук шукає коректор. Я написала українське радіо з великої букви. Потім подумала, вирішила, що правильно писати. Бо спочатку думала, що це канал так називається. Потім по контексту зрозуміла, що це просто українське радіо. І виправила. І коли писала День української писемності та мови, теж українське написала з великої букви. Ну, я думаю, що це нормально. Загалом диктант заступник директора департаменту охорони здоров'я оцінює як досить важкий. Було багато складнопідрядних речень та прямої мови. Насправді ми в житті своєму намагаємося говорити простіше. Ну і тому, значить, багато ком, багато там була пряма мова з авторськими словами всередині. Тому насправді там скоріше всього і будуть усіх людей помилки. Ставити оцінку чиновникам ніхто не буде. Всі роботи листами надішлють до Києва, де їх перевірять фахівці. Після чого відмінників відзначать цінними подарунками. І не лише у столиці. Свої нагороди обіцяє і керівництво Чернівецької ОДА. Втім, написати диктант з української мови не захотіли ані губернатор Олександр Фещук, ані його заступники. Любов Мочалова, Роман Пилатик, Чернівецький промінь. Облдержадміністрації представникам засобів масової інформації міста вручили подяки та відзнаки за сумлінну працю і професіоналізм. Увага влади не випадкова. 16 листопада в Україні відзначатимуть День працівників радіо, телебачення і зв'язку. Саме цього дня, 1924 року, у Харкові в ефір вийшла перша в Україні радіопрограма. Відтоді телевізійники та радійники відзначають цю дату як професійне свято. Нині до них долучилися представники інтернет-ЗМІ та зв'язківці. Насправді від їх щоденної наполегливої роботи залежить успіх усіх наших колективів, усіх засобів масової інформації. Вони живуть новинами. Завдяки їм ми щоденно в курсі всіх подій. Це люди, які працюють в кадрові та за ним, яких ми чуємо та не чуємо. Це оператори, звукорежисери, монтажери, оператори ефіру, технічні працівники. Вони щодня старанно виконують роботу та намагаються змінити світ на краще. Вони інформують нас про події сьогодення.
це розважати, інформувати і залучати. Так розуміє свою роботу Михайло. На радіостанції «Буковинська хвиля 100FM» хлопець і звукорежисер, і ведучий. Михайло Шико разом із вами. Михайло розповідає, що пишається своєю професією, вважає, що саме робота працівників медіа, які залишаються за кадром, є надважлива. Завдяки ним ми зараз сучасному медіа маємо хороший звук, хорошу картинку, там такі незрозумілі слова для людей, як Full HD, стають звичним ділом в їхніх телевізорах. А ось Сергій завжди за кадром, його не чують і не бачать глядачі. Однак без його роботи неможливий ефір телеканалу «Чернівецький промінь». Я оператор ефіру. Завдяки мені чернівчани можуть бачити найактуальніші новини міста. Сергій розповідає, пишається командою, з якою працює. Тільки на нашому каналі виходять щогодинні новини, також стріми, включення наживо. І ми завжди на вістрі подій. Нині роботу наших колег відзначила обласна рада. Грамоти також вручили всім працівникам чернівецьких медіа. До нагороджень долучилися й міська рада та обласна адміністрація. Однак подекуди жорстка, але конструктивна критика телеканалу «Чернівецький промінь» владникам не до душі, тому грамот у них не знайшлося. Втім, найкраща нагорода – це наші глядачі. Живемо, творимо і змінюємо світ на краще разом. Дякуємо, що ви у нас є. Суперзірка Малевич, червона драбина і найбільш неоднозначна картина 20-го століття – чорний квадрат. Що об'єднує це все і чим тепер чернівчани вихвалятимуться у столиці перед жителями Василькова та Луганська? Дивимось разом. За словами Анатолія Федірка, «Чорний квадрат» більш відомий за кордоном, ніж на батьківщині його автора, українського митця польського походження Казимира Малевича. І щоб зараз створити актуальне мистецтво, художники не повинні забувати його витоки. В Нью-Йорку немає пам'ятника «Чорному квадрату». А в Чернівцях є. Оце головна мета мого проєкту в даному випадку. Анатоль Федірко відкрив пам'ятник Малевичу не на малій батьківщині професора у Києві, а саме у Чернівцях. У столиці, мовляв, поки не готові до супрематизму. Від сьогодні кожен чернівчанин, приїжджаючи до Києва, його запитують, там, скажімо, люди з Василькова чи там, з Луганська. Так що у вас відкрили чорний квадрат в Чернівцях? Да. Це Малевич, це суперстар. Картина у картині. Так митець називає цю арт-інсталяцію. На ній зображений чорний квадрат і його автор Казимир Малевич. Якби він жив сьогодні, він саме так би себе і зобразив. А ще червона драбина, як символ прагнень українців. Та чи зрозуміють останні задум митця, невідомо. Але до проявів вандалізму Анатоль Федірко готовий. Ми будемо постійно ремонтувати, підфарбовувати, все змінювати. Бо мистецтво не належить народу, але художники хочуть мати діалог з народом. За словами автора, як і все в житті, пам'ятник чорному квадрату тимчасовий. Однак Федірко бажає, аби площа філармонії з часом перетворилися на алею мистецтва. Я тішуся, що колеги привезли рояль з Ужгорода навпроти. Ну, ми відповідаємо відповідно чорному квадрату. І щоб ця інсталяція все ж була постійною. Павло Монахов, Максим Демко, Чернівецький промінь. Таким був другий тиждень листопада. У понеділок зустрічатимемо новий. Сподіваємось, він принесе місту лише добрі новини. Журналісти нашого телеканалу оперативно розкажуть їх вам. Це була програма «Чернівці тиждень». З вами була Марина Скінтай. Залишайтесь телеканалом «Чернівецький промінь». Все в нас буде добре.